Господь з вами і з Духом Твоїм, читання святого Євангелія від Йоанна, слава тобі, Господи! Було тоді в Єрусалимі свято відновлення. Була зима, І Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Тож обступили його юдеї і говорили йому: доки будеш томити нашу душу? Якщо ти Христос? Скажи нам відкрито. Ісус відповів їм: Я вам сказав, а ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я мого Отця вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх. І вони йдуть слідом за мною. Я даю їм вічне життя, і вони не загинуть по вік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне. Слово Господнє! Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня продовжує нам розповідати про Ісуса як доброго пастиря. Слухаємо ці тексти, які розповідають про це. І сьогодні також звучать слова про те, що Я і Отець одне, тобто чуємо про єдність між Богом-сином і Богом Отцем. І коли ми також слухаємо цей текст, то читаємо про те, що. Вівці мої голосу мого слухаються, тобто про єдність між Богом Сином, між Ісусом Христом і Його отарою, Його паствою, Його послідовниками, між ним і нами. І тут розуміємо, що відбуваються такі своєрідні ланцюжки, так, між Богом Отцем, Богом Сином, Богом Духом Святим. Ну, тут навіть якось чи горизонтально, чи, чи послідовно там 1, 2, 3 якось складно представити, тому що це би представляло, що хтось в Пресвятій Трійці є головніший, хтось є другорядний, хтось є на третьому місці, взагалі не згадується як Святий Дух. А виявляється, що цей зв'язок між ними і є Святим Духом, є Другою особою, третьою особою Пресвятої Трійці. Але це трішечки інша історія, трошки інша ситуація, про неї будемо говорити, ну вже виходить невдовзі на свято Пресвятої Трійці. Сьогодні трошки про інше. Сьогодні про те, що так само між нами і Богом цей зв'язок творить Ісус Христос. І якщо так задуматися, то в принципі людина весь час спрагла єдності. Людині весь час дискомфортно, коли вона позбавляється єдності. І можемо подивитися на цей дискомфорт і на відсутність єдності з кимось в багатьох-багатьох площинах, де не кинь. Ну, скажімо, родиться дитина, вона позбавляється єдності з матір'ю, тому що 9 місяців там тих водах дитинка собі росте, а потім віддаляється від матері, виходить з неї. Недобре, дискомфортно, менша температура, немає поживних речовин, дихала там на повні легені ця дитина цими водами, збагачувалася киснем. А тут для того, щоб дихати, потрібно набагато більше зусиль, повітрям важче дихати, дитина кричить їй дискомфортно, їй не по собі, і так далі. Так, є, ну, Можна це порівняння також взяти до уваги, але напевно тут більше може підійти інше порівняння, що от ми. Як віруючі люди, весь час маємо такий внутрішній дискомфорт, чому Божа церква поділена, чому ось одні люди святкують Пасху, скажімо, вже місяць тому просвяткували, а інші люди святкують ось цього тижня Пасху. І е, тут увага, дуже хибно, дуже багато людей сприймають, що от буде єдність в церкві, коли всі будуть святкувати свята однаково. І тут я вже неодноразово теж на наших ефірах це пояснював, ну, але, напевно, потрібно повторювати весь час, що можна бути в одній церкві, як скажімо, католики римського обряду з католиками східних обрядів, ми є однією спільнотою, ми є в єдності в Євхаристійні так само так, згадуються імена, можна піти на службу одні до одних, можна причастя приймати, ми є в єдності. Але ми маємо відмінності в обряді. Ну і тут, напевно, проблеми немає, ну, принаймні для мене. Натомість маємо ці відмінності в календарному святкуванні. В календарі наші не сходяться. І тут для багатьох людей є певен дискомфорт. І багато людей утотожнюють, що єдність церкви це тоді, коли всі будуть святкувати однаково. А от і не так, тому що можна святкувати однаково. Наприклад, є, ну скажімо, православні церкви на Заході, які є, живуть по тому самому календарі, що й римські католики. Але вони не є в єдності. Ну, тобто Паска святкується тоді само, але ці люди не є в. Сопричасті, ці люди не є членами одного цілого, однієї церкви. На жаль, звісно, з сумом потрібно про це говорити, але не потрібно спрощувати цю єдність. Вона набагато глибша, набагато серйозніша. Так само, як скажімо, може бути от я наводжу приклади цієї єдності через відсутність єдності, так як ми бачимо двох людей. Які є там чоловіком і дружиною, але вони знаходяться разом, вони проводять час разом, але їхні серця де-інде, вони хочуть думати про щось інше, вони не хочуть думати одне про одного, їм некомфортно одне з одним, їм не цікаво одне з одним. І можна сказати, що ці люди разом, але окремо. І так само можемо сказати про дуже багатьох людей, особливо тепер, в епоху інтернету, в епоху заробіток багатьох, коли люди можуть знаходитися на відстані, але спілкуються багато часу, проводять разом на такому спілкуванні, на такому діленні, на таких розмовах. І, звісно, це не замінить повноцінного спілкування чи нормального життя в сім'ї, як це мало би бути, де голка там нитка і так далі. Але ну це принаймні щось, і це щось насправді інколи може бути сильнішим за ось таке фізичне перебування разом, тому що бути разом це не тільки там не знаю, їсти, спати разом, мати спільних дітей і так далі. Виявляється, це ділитися, виявляється це розуміти одне одного. Це нам виявляється намагатися зробити добре одне одному. Намагається виявляється це набагато складніша річ. Ніж здавалося б, просто на перший погляд і виявляється, що дуже багато людей ну, не можуть пройти ось цього випробування. І на превеликий жаль з болем серця про це говорю, е бачимо розлучення, розлучення між чоловіком і дружиною. Тоді це велика трагедія і для них, і для дітей. Е і коли ми з вами дивимося, то бачимо, що між людьми єдності немає, ані в церкві. Тому що церкви діляться, потім пізніше брунькуванням і так далі. І на превеликий жаль, це сумно, тому що Христос не засновував багатьох церков, а одну церкву. І це важливо розуміти. Далі так само не бачимо єдності між людьми, ну, навіть в тому, що мало би бути найближчим, найріднішим в сім'ї, в родині. І це, звісно, сумно. Але тепер повернімося до того, що сказав Ісус. як в його погляді ця єдність зберігається, е, і його рецепт є, ну, звучить однозначно і дуже чітко. Вівці мої, голосу мого, слухаються. Щоб ми могли бути з ним, е, недостатньо просто молитися, недостатньо просто ходити на службу, недостатньо просто казати собі, от я собі там маю Бога в серці, чи я собі молюся, чи я собі з Богом. Має бути щось інше, потрібно ще слухатися його голосу. Навіть можна молитися, але Бога забомбардувати своїми проханнями. Прошу про те, про те, про те, про те, про те, про це. А як попросити про те, що, Боже, ну, я прошу про те, щоб ти до мене промовив? Я хочу почути твій голос, я хочу виконати його. Але для того, щоб Тебе слухатися, я спершу повинен тебе послухати. І тут послідовність і виникання. Одних речей із інших розуміння причинно-наслідкового зв'язку є надзвичайно важливим. Ще раз подивімося на цю схему, щоб ми могли творити єдність між нами і Ісусом Христом, щоб ми бу могли бути в Його вівчарні, щоб ми могли бути Його послідовниками, щоб ми могли ходити за Ним. Нам потрібно його слухати. Коли ми будемо його чути, ми будемо йти за ним, ми будемо його слухатися. Тобто, щоб слухатися, потрібно спершу почути, потрібно його слухати, не слухати щось інше, що нас буде вибивати з колії, як ми вчора в проповіді про це говорили, про цих лже, пророків, про тих людей, які нас можуть збити з пантелику на превеликий жаль, і позавчора також про ця мова була. Тобто, небезпека є. Але сконцентруй головну свою увагу на тому, що ми хочемо йти за Ісусом. Оскільки ми хочемо за ним йти, то ми приділяємо час на те, щоб його слухати. Ну і тут далеко, за прикладами, теж ходити не буду. Будній день сьогодні. Ви абсолютно не мусите це не під гріхом, не під якоюсь карою, не тому, що потрібно зробити, а інакше, ну воно ну, буде гріх. Ви дивитеся цю Божу службу або онлайн наживо, або в записі дивитеся. І чому ви це робите? Ну, тому що шукаєте Бога. Напевно, не тому, що ці проповіді якісь там невідомо які, ну, даруйте мені, ну такі, як зранку. <зараз> зранку людина має певну свою кондицію, так? Ось, але слухайте ці проповіді, бо шукаєте Бога. І це мене особисто дуже сильно тішить, тому що е чим більше ми слухаємо. Боже Слово, не конкретного священника того чи іншого, але слухаємо Божого Слова, то тим більше ми й будемо слухатися Бога. Хай Господь нам благословить, щоб ми могли зранку, чи в обід, чи ввечері кожен свій день нащурювати своє вухо на Божий голос, намагатися його почути, намагатися його зрозуміти, а після того вже коли почуємо, виконати те, до чого він нас. Заохочує і закликає слухати його і слухатися. Амінь.